Литовського фонду «Blue Yellow», який з 2014 року допомагає Україні. Зараз, в період повномасштабного вторгнення, фонд з допомогою донаторів передав обладнання Україні вже на 33 мільйони євро. Тут ви можете побачити, це всі фотографії зроблені власноруч. Це село Руські Тишки, зруйновані школи, в яких ми були. Ми фотографували це і були там разом з нашими Харківського району саперами. І це все знімалося власноруч. Як експонати фонду, ну, трошки тут такого, що фонд поставляє в Україну. Насамперед, наша енергетична безпека. Ми вирішуємо питання з генераторами. Два дні тому поїхала дуже велика фура в Херсон. 54 генератори ми вже перевезли. Крім того, ми постачаємо таке обладнання, як дрони з тепловізійними камерами. Це великий Matrix R300, який дуже люблять наші військові. Мавіки, аутели, планшети, рації, зв'язок і так далі. Крім того, це плетоносські бронежилети, все, що стосується заходу. Шоломи тактичні, кевларові, натовського класу захисту 4-го класу. Крім того, є оптика, біноклі, монокуляри, приціли, тепловізори, прибори нічного побачення. Це все, що потрібно нормально обладнаним підрозділам. Далі, якщо ви подивитеся, ми приділяємо дуже велику увагу зараз нашим саперам і розмінуванням. Ми купуємо міношукачі, ми спілкуємося з людьми, які займаються розмінуванням. На жаль, два наших сапери, які повинні були приїхати на цю виставку, вони загинули. Вони повинні були бути тут, в Варшаві, на парламентській сесії. Так що ми працюємо над тим, щоб в хлопців було нормальне обладнання, якісні металошукачі, дорогі. Так, да, це дуже дорого. Але люди, які присилають нам відео, просто подивитися. Це стосується Миколаївської області, Херсонської області. Одне перехрестя більш 20-25 міль. Підриваються як військові, так і цивільні. Не так давно біля Баштанки загинула мати з дитиною. Просто вони йшли по перехресті. Намагаємося допомагати тим, хто знаходиться в гарячих точках. Спочатку це був Херсонський напрямок, зараз ми трошки за нашими військовими зміщуємося на схід, і зараз це переважно Бахмут, це Донецька область, це Дніпропетровщина і Харківщина. Дуже багато працюємо, ну, ось, наприклад, якщо ви подивитеся там далі, є фотографія. Це Херсонщина, це наша 46-та окрема нова бригада, з якою ми співпрацюємо давно. З нами в одній з поїздки був конгресмен, американський конгресмен, який на власні очі побачив все, що відбувається в нас в гарячих точках, і навіть записав звернення до Конгресу з російського граду, який підбили вже наші. Він записував звернення на кшталт передачі важкого зброєння України. Бо це було на той момент вкрай необхідно. Працюємо з українськими підрозділами. Кожен день можна вказати. Маємо частину в, ну, умовно в різних операціях. І допомагаємо і будемо допомагати нормально. Будемо в Україні до кінця і ще трохи після. Переможна потрібна, дуже потрібна, не тільки Україні. Наприклад, це виставка сьогодні. Я хочу сказати, ну, казати там членам
Ось це. Дали, що це наша війна. Ми повинні бути разом з Україною, не тільки що, ну, допомагати це і це ми повинні все переможити. Інакше буде дуже погано. Дуже погано. І це працюємо, як ми кожен день в Україні, але також, наприклад, цілий як в Варшаві. Працюємо в Європарламенті, працюємо в Вашингтоні з політиками, з різними. І силовим системам передати, ну, як меседж, що це наша війна.